є порушення правил дорожнього руху, а саме керуєте транспортним засобом без вимкнених ближнього світла фар. Ви документи просили, на, візьми документи. Чого так нервово все сприймаєте? Ще раз питаю, дивись, я зараз вийшов, мене три чоловіка послали на ти проїхав і подивився. Ще раз питаю, розвернулися які. Документи дайте, будь ласка. Ось мої документи на машину. Кого? Будь проблем, реально. Водій, ваші, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Ваші. Ніхто ваш транспортний засіб не затримує. Як я почую я вас? Я зараз подивлюсь. Поїхали по камерам наших міським подивимося. Я зараз просто спитаю, в чому моя зупинка? Відповідьте, будь ласка, згідно з правил дорожнього руху. Вам пояснюю? Коли... Ще раз питаю тебе. Тримайте, три машини перевернули піді мною. Ти не бику. Та ви не виражаєтесь. Давай ще зумно. Раз звірим. Два ленд-крузера і один Lexus. Я був паспорт. Єс 350. Чого ти вибухаєшся, блядь? Паспорт достаньте, будь ласка. На, блядь, мій паспорт. Ти чого? Та не ваш. Та не ваш. Ви не водій. А. Вас ніхто нічого не каже. Ні, підожди хвилинку. Давай подивимося, які ти дві машини пропустив переді мною. Які розвернулися, я включаю, блядь, камери. Ти куди дивишся? Не треба мені тикати. Я тобі тикаю. Я ж вам не тикаю. Стой ще раз, лейтенант. Ти коли там повоюєш, подивишся. При чому тут воювати? Я ще це? Раз достаю свої. Та не ваші потрібні, а водія. Ви ж не водія. Добре, без питань. Люсь, достань свої. Паспорт або посвідчення. Діє не грузиться зараз. Паспорт ще є. Тебе діє має грузитись, не в мене. А ось, не будь ласка, вважаю. Загрузилась. Ні. Ну поїхали до мене на роботу, подивимося, в КМД. Поїхали или на Владимирську 15. Там загрузиться. Тебе чого не грузиться, питання? Нас грузиться. Чи, так? Да? А ну покажи мені, що грузиться. Достань. Ваші достань свої скан, щоб грузилось. Так не відкривається. Давай. Оцього. Поїхали на Володимирську. Поїхали. Поїхали. Слонч, дивись, дружище. Я тобі втретє показую посвідчення, що ти три машини переді мною пропустив з порушенням державних всіх тих. Дивись. Ви можете не кричати? Можете посвідчення показати? Звісно, дивись. Ти його дивиш? Хочу, а три машини, Lexus. Хочу подивитися, чи не надаєте. Попросиш мене? А ну запроси мене, згідно правил дорожнього руху. Ви попроси водій, мене. Ви водій. Попроси ви мене. Водій. Я пасажир машини, якщо... який обслуговує. Ді. Читай далі. Читай далі. Що кричать? Ще раз. Ти на мене голос не повишай. Тримайся дистанцію, держись. І кого руку підняв? Ти на кого руку підняв? Ти чо? Затримай. Ти на кого руку підняв? Яке затримання? За що? Напад на працівника поліції. Та ну не гані, ти чого? Стоєм. Спиною. Та, пацан, який зброю? Спиною до мене. Та який зброю? На, ложу. На, ложу. Спиною до мене. Та повернувся спиною до мене. Та положив, на. Все, вибачай. На землю, руки назад. Руки назад. Руки за спину. Ти що, це працівника поліції, полетів удар. Руки за спину. Руки за спину. На ключі забери. Я зараз віддаму вашій дружині. Руку за спину. Де я встану, що ти? Повернувся до машини. Шановний, ви бачили? Я бачу. Як нападав. А? Бачу, як на працівника поліції. Напад на поліцейську, бачу? На поліцейську. Подожди секунду. Ідіть, ну з дороги зійдіть. З дороги зійдіть. Руку. Напад на поліцейську. Руку. Не сопротивляйтесь. Та на руки. Давай руку. Я положив чути. Руку.